Доброго вечора. І знову зустрічаємося під абажуром. Нині будемо вести мову про початок нацистсько-радянської війни. Ну, інакше, зараз от ми поговоримо з нашим краєзнавцем Сергієм Ісюніном. Я думаю, що ми з ним узгодили оцей термін такий, так? Да. Я думаю, що він правильний. Але, можливо, не так про цей початок, як і про міфи Другої світової війни, які пов'язані з нашим краєм, правда? Так що, так. Сергій, я тебе вітаю. Доброго дня. І почнемо все-таки з головного. Наскільки от наша область, так, Поділля наше, відчуло наближення війни? Ну, в дійсності, так, ми знаємо з історії, що ніби 22 червня 1941 року Київ-Бомбілі оголосили війну, і ніби тоді почалася несподівана війна. Але тут потрібно подивитися дійсно історію, і ми побачимо, що наші подоляни, тобто мешканці нашої області, відчували от передвоєнний такий стан ще за 2-3 роки до цієї дати. Ну, справа в тому, що наша область, вона була прикордонною. В 1937 році вона сформувалася як Кам'янець-Подільська область, і кордон по річці Збруч проходив тут якраз державний, і буквально від Проскурова там 60 кілометрів до кордону. І саме тоді будували, наприклад, тут ну, так звані укрепрайони. Угу. Всім нам відомо, що вздовж Збруча, значить, в нашій області, а також Літичівський, Новоушицький, Віньковецький, ну, Старосинявські райони. В Літичеві ще збереглися ці дзоти. Збереглися, так. Да. От проходила друга смуга. Будувати почали ще в 30-х, середині 30-х років, 34-й, 35-й і до 39-го року. Бетонні споруди. І це лінія, так звана лінія Сталіна, вона дійсно мала захищати кордон от саме за допомогою таких фортифікаційних, сучасних, як на той час, споруд. Тобто населення місцеве відчувало, що воно живе на кордоні і що десь є поруч ворог. Крім того, події розгорталися таким чином. В вересні 1938 року значить, в нашій області був оголошений військовий стан. Чому військовий стан? Тому що, в принципі, вже на той час геополітичні такі стосунки між Німеччиною і Радянським Союзом досягли такого піку, і ми потім вже дізналися зараз з історії, що пакт Ріббентропа-Молотова, розподіл сфер впливу. І вже готувалися війська для того, щоб, скажімо так, входити на інші території. І тому тут у нас в Проскуреві розташувався штаб, польовий штаб, до речі, який очолював генерал Тимошенко, потім він став маршалом, і який почав підготовку своїх військ, які дійсності в вересні 1939 року саме команда тут сиділа в Проскуреві, а ті війська увійшли на Західну Україну. Да, так само і приєднали, як історики потім сказали, Західну Україну до території Радянського Союзу. Тобто, що я хочу сказати, що насиченість військ і отаке тут була перед, дуже велика. Дуже величезна. Перед військове таке, ну, скажімо так, життя, воно було досить напружене. Наступний рік, 1940 рік. Тут у нас так само в Проскуреві розташовується штаб. Тут така ситуація досить цікава. Був Київський особливий військовий округ на той час. Так. Але а як 1900... при чому тут Проскурів? Да. Але на той час Київський військовий округ перетворюють в Південний фронт. Тобто війни немає, але дають назву як військову. І штаб Південного фронту розташовується в Проскурові. До Проскурова прибуває тоді генерал Жуков, всім відомий потім нам маршал перемоги. І цей штаб знаходився у нас в будинку офіцерів в нашому місті Хмельницькому. Хмельничани знають. В 40-му році. Цей штаб чим займався Південного фронту? Він скоригував всі війська, і вже в червні 1940 року радянські війська увійшли в Буковину і Бессарабію і приєднали ті так території. Так само, як і з Західною Україною. То ми якісь, як, слухай, емісари Радянщини, плацдарм Радянщини. Ну, фактично так сталося, що дійсності область була прикордонна, Проскурів на досить таких важливих транспортних магістралях знаходився. Тут перебували і прикордонники, і регулярні війська, і тому в дійсності з наших територій, з нашої території в 39-му Західну Україну і Буковину приєднали саме війська, саме тут знаходились. Але при тому, мені здається, все одно, що населення не вірило, що війна розпочнеться.
Населення не вірило, тому що, от беремо такий приклад, ми всі з історії теж знаємо, що, в принципі, Радянський Союз до 40-41 року товаришував з Німеччиною. Той же пакт Ріббентропа-Молотова і всі інші таємні домовленості, так, так. Але от беремо той же наш місто Хмельницький, так, Проскурів. Так, от чому така от була переконаність? Війни не буде. Да, в 36-му році сюди приїжджають німецькі фахівці, інженери. Вони будують у нас тут казарми для танкової бригади, яка туди вводиться, в Проскурів. Це зараз хмельничанам дуже добре відомо, це академія наших прикордонних військ. І оті старі казарми триповерхові, вони побудовані... Це німці побудували? Німцями, я фахівцями, не знала, Сергій. Фахівцями німцями, побудовані в рамках дружньої співпраці військової. І тому місцеве населення, скоріше, сприймало Німеччину як більш, ну, такою державою товариську, ага. Але там десь в Іспанії, Італія, це була фашисти. Ага. А німецька держава, німці такі хороші, нацисти ніби, були, але вони якось приймалися по-іншому. Давай зараз от режисер нам покаже все-таки ці страшні моменти початку війни. Так. Ми зараз побачили якраз такі кадри, початок війни, але от перенесемося знову в нашу тодішню Хмельниччину, область нашу. Справа в тому, що, наприклад, якщо брати 1939-40 рік, напруги не було, тому що кордон посунувся. Приєднали Західну Україну і оті укріплені райони, лінія Сталіна, і просто-напросто законсервували, зняли озброєння і вирішили... І всі розслабилися. Да, всі розслабилися і вирішили, що кордон у нас далеко вже на захід, там за Львовом десь. І тут зняли отакий прикордонний стан в нашій області. Але коли 22 червня почалася війна, до речі, хочу сказати, що в дійсності ми знаємо, що вона на світанку так, почалася, так. Але в Проскурові оголосили по радіо лише в 12 годин дня. Тобто населення, коли зранку встало, ще воно не думало, що війна, не війна. А чого ж так пізно? Ну так, тоді спрацювали. Це була несподіванка як для Сталіна і для радянських військ. Ну і безумовно, воно так по всіх поки пройшло. Поки пройшло, да. В результаті до Проскурова дійшло 12 годин дня. Тільки да, дізналися. Ну, не було паніки. Я розмовляв ще, ну, може, 10-15 років старожилим, які пережили початок війни і окупацію, до речі. І вони розказують, що не було ніякої паніки, були впевнені, що наші війська десь там захистять. зупинять, захистять. Але паніка почалася 28 червня. Чому? Зрозуміли, що не зможуть стримати. Ворог просунувся вже на Волинь, фактично Рівне, Дубно прийшли. І вже почали до Тернополя підходити. І сюди, в Проскурів, переїхав штаб Південно-Західного фронту. Генерал армії Кірпонос. І знову в нашому будинку офіцерів, в Проскурівському, штаб зупинився. І тоді Кірпонос на нараді по Південно-Західному фронту був виданий наказ відступати до лінії оцих укріплень Сталіна і там тримати оборону. І відступ до 9 липня. І тоді наша партійна
верхівка місцева, вона також отримала наказ, що потрібно розробляти план евакуації і супротиву. І в дійсності 28 червня відбулася у нас міська влада, партійна районна адміністрація, партійна влада, обласна. Ну, я думаю, обласна, що воно по сарафанному радіо швидко безумовно поширилося, всі злякалися по-справжньому. І було розроблено дійсно план, і евакуювалися, і вже потім евакуація відбулася. Цікавий момент такий, що не звичайно лінія Сталіна не спрацювала, не втримала, тому що ми ж говорили з тобою про Суворова, про те, що насправді Радянський Союз не думав захищатися, звичайно, а він думав нападати. Да, якби ми критично не ставилися до Суворова, його версії, книжок і версій, але все ж таки є там раціональне зерно. В дійсності, от озброєння з наших дотів було знято, тому що не збиралися захищатися, а думав Радянський Союз, що подалі то він буде розширюватися і не від цих дзотів, да, починаючи. Так? І звичайно. І коли німецька армія підійшла до нашої лінії Сталіна, то виявилося, що оборонятися нема чим. Кулемет «Максим», звичайно, не міг стримати з того дзота, скільки він міг там стріляти. І коли ж захопили нашу область? 8 липня вже був окупований Проскурів. Тут цікавий момент такий, що всі наші партійна і влада, всі виїхали вже 5 липня. І місто 3 дня стояло без нічиє. І, ну, в дійсності, старожили розповідали, що в цей час саме відбувся грабунок. Склади грабували, магазини грабували, тому що населення побачило, влада виїхала, ніхто не збирається тут щось робити, захищати. Мобілізація, хоча вона і почалася в дійсності 23 червня, але вона не була проведена. Зовсім? Ну, маленьку долю забрали значить, в армію, але не встигли цю мобілізацію провести. Чому? Тому що склади тут стояли порожні. Склади були на західних кордонах Львів і там інше. І дати, наприклад, амуніцію або зброю не було чим. Люди приходили. До речі, хочу сказати, що в дійсності був патріотизм. Приходили, записувались в армію, але не було ні зброї, ні нічого. Але я знаю, що потім багато хто з них повертався додому. Поверталися, тому що мобілізацію провели без амуніції, без зброї, сформували роти, батальйони. І потім, звичайно, виникали котли, де брали по 100, по 150 тисяч в полон в котлах. Уманський котел візьмемо, там майже 200 тисяч в полон взяли. І потім, звичайно, тут от Проскурів був табір для військовополонених. Це фактично ті, що потрапили в полон, і вони... Це ті, що потрапили в полон раніше, я Раніше, так. І тому Але десь хоч якісь були бої на підступах до нашої області? Хтось там супротив такий, як Брестська фортеця, чинив чи ні? Чинили. Якщо перша лінія Сталіна, це яка вздовж Збруча, це Волочиськ і інші райони, вона не супротиву не вчинила. Але, наприклад, Літичівський укрепрайон, він 10 днів тримав німців. І фактично відступили Літичівський укрепрайон бійці тільки тоді, коли прорвали на півночі і на півдні, ну, тобто, скажімо вони так, оборону. Вже, взяли їх в кільце. І там героїчні, умовно кажучи, поступки були, що фактично були оцінені. Наприклад, перший герой Радянського Союзу артилеріст Кальчак, це саме на території Хмельниччини біля Нової Ушиці. Він своєю гарматою тримав оборону 7 днів, відбивався. І тільки коли він опинився в кільці, він вивів свій екіпаж і все інше. І в 41-му році, до речі, Сталін фактично не підписував укази нагородження Героя Радянського Союзу. Тому що вважалося, якщо армія відступає, які герої? Так. А Кальчуку дали. Це перший герой-артилеріст взагалі Радянського Союзу і на теренах Хмельниччини. Тобто бої йшли. Але, звичайно ж, не такі, щоб загалом, зупинити. Але загалом, як все-таки населення сприйняло уже окупацію? Таку швидку, я б сказала, блискавичну. Ну, тут ситуація досить така цікава склалася, що, в принципі, коли Німеччина окупувала нашу територію, в них був досить такий підхід чіткий. Комуністи і євреї, вони підлягали арешту і знищенню, але, наприклад, українці давали повністю їм права і віталися, якщо йде працювати або співпрацює з німецькою владою. І треба віддати, скажімо так, ну, сказати таке, що багато тих, хто постраждав від сталінських репресій, від Голодомору, вони, звичайно, сприйняли це як позбавлення від сталінізму. І вони думали, що от нас від Сталіна звільнять, і ми побудуємо свою Україну. І це стосується не тільки Західної України, звичайно, яку звичайно взагалі німці прийшли вільно, ну, ми практично. Ми з історії знаємо, що в принципі у Львові навіть проголосили Українську Республіку незалежну, але потім Бендеру заарештували.
А у нас в Проскурові і Хмельницькій області так само відбулося. У нас, наприклад, перший міський управу очолів Ліщинський, він був аунавець, мельниківець. Тобто він якраз такий ідейний. Він тут взявся. Були тут такі люди, і саме його призначили. Він набрав команду, і він дійсно сподівався, що німецька влада надасть можливість створити українські України. Але зрозумів потім швидко. І вже в 42-му році от ті всі АУН, мельниківці, бендерівці, вони пішли в підпілля. І ми з історії знаємо, воювали проти фашистів і проти радянської влади. Ну, то така історія. Що сталося з тим Ліщинським? Ну, в принципі, він війну пережив, він воював, і після війни він, здається, в Німеччині все ж таки опинився. Так, але він воював на боці... Він воював проти німецької і радянської влади, да. Так. От. І цікаво, у нас, якщо... хто був цей чоловік взагалі? Бачите, який ми не знаємо? Петро Ліщинський? Він був вчитель, звичайний вчитель, який працював тут у нас в Проскурові, але, мабуть, що приховував від радянської влади свої отакі погляди. Тому що так сталося, що, наприклад, в 41-му році, ну, наприклад, тут була газета «Український голос». Вона окупаційна, ніби підтримувалась владою, ну, але часто, та, українською видавали. Мовою, значить, редагував і Кошельник, його прізвище було. Він теж так само, він з Дерев'янського району, але досить відома постать і саме як український націоналіст був. Так само Ліщинський, так само там можна багато прізвищ назвати, які от в перші роки в дійсності сподівалися, що це визволення від сталінізму. Але, звичайно, потім вони, навіть були такі цікаві моменти, вони навіть вступали у відносини з радянськими партизанами. Ми знаємо, що наш край був партизанський. Так, так, так. Я, до речі, да. Наступне хотіла питання да. задати. Якраз про це. У нас Славута, Шепетівка, ліси, оті там партизанські загони діяли. А вони вступали для чого? Розподіл території. Тобто вони домовлялися, давайте між собою не будемо суперечки, а на німців тільки. І, наприклад, 3-4 села – це наша територія, а радянські і партизани що, казали… вони дотримувалися цих угод? Дотримувалися. 43-44 дотримувалися. В 44-му, вже коли почалося визволення області, то, звичайно, радянські партизани, вони знищували і так само українських націоналістів. От. А коли не було зрозуміло, яка влада тут буде, на чий бік перекинеться правда, то, в принципі, дотримувалося. Тому що в радянських партизанах так само було багато наших земляків і українських націоналістів наших земляків. Тобто люди між собою розумілися, що ага, в нас є один ворог зараз, який прийшли на нашу територію. А що ще цікавого відбувалося під час окупації в Хмельницькому? Крім партизанського руху, до речі, у Хмельницького теж. Ну, крім підпільного руху, а у нас в дійсності наше Проскурівське підпілля, не дарма у нас є вулиця Проскурівське підпілля, музей, воно було досить потужне. Чим воно займалося? В 41-му році було створено 9 різних організацій, маленьких, по 3-4 людини, наприклад, при цукрозаводі, станція Гречани, там інші підприємства. Вони спочатку займалися звичайним таким справою листівки, саботаж, десь там псували майно і все інше. Сформувалися вони вже в таку велику бойову одиницю, яка могла вже диверсії робити нормальні в 43-му році. І але вони навіть робили якісь диверсії? Зробили декілька диверсій, але до теперішнього часу не зрозуміло, хто зрадив Проскурівське підпілля, і тому заарештували в 43-му році майже всю верхівку. 34 членів Проскурівського підпілля одразу розстріляли, потім ще загинули. І фактично воно було обезглавлено, але потім все одно відновилося. Но вже дії такі почалися, коли наші війська радянські почали визволяти область. І тоді вони знову піднялися, знову активізувалися. Але от в той час після, ну, скажімо так, такої зради і знищення підпілля вони певний час затихали. Сергій, от скажи, будь ласка, не знаю, чи це доречно взагалі таке порівнювати, але все-таки, як можна, чим відрізняється, чи що є спільно в війні україно-російській, яка зараз ведеться, так, і нацистсько-радянській? Ну, в принципі, звичайно, відмін дуже багато, тому що змінився час, але є така, як на мене, загальна черта, це якраз імперські амбіції наддержав. От на той час дві наддержави, Радянський Союз і Німеччина, вирішили, що вони мають такі амбіції і розподіляти світ між собою. Так само ми зараз бачимо імперські амбіції Росії,
яка вирішила, що вона може відновитися в більших кордонах, ніж вона тепер існує. Ну, так, а вражають, звичайно, звичайно, країни, які між ними або поруч з ними, і тому і страждає, звичайно, народ. Ну, сподіваюся, що в цій війні російсько-українська перемога буде за все нами. Ж таки, да. Правда? Я теж. А всім глядачам бажаю миру і добра. До побачення.